8.00 і далі розкажемо про все, що варто знати на цей час. У студії Ірина Мочульська. Доброго ранку. Заставу у розмірі 1 056 550 гривень. Такий запобіжний захід напередодні обрали для міського голови Львова Андрія Садового. Заставу потрібно внести упродовж 5 днів. Андрія Садового зобов'язали прибувати до детектива, прокурора, слідчого судді, суду за кожною вимогою. Мер Львова має повідомляти про зміну місця проживання чи місця роботи, а також утримуватись від спілкування з іншими фігурантами справи щодо обставин провадження. Після судового засідання Андрій Садовий сказав, що не задоволений рішенням і буде подавати апеляцію. Застосувати до підозрюваного Садового Андрія Івановича запобіжний захід у виді застави розміром 550 гривень для працездатних осіб, що становить 1 056 550 гривень. Я буду, звичайно, подавати апеляцію, буду вимагати, щоб не було ніякого забезпечення, тому що ця справа, вона насправді, ну, не має жодного сенсу. Земля є власністю громади міста. Жодного збитку державі не нанесено. Навпаки, є плюс в тому, що залучений інвестор, 52 мільйони поступило в бюджет міста, сплачуються податки. То, що ця справа є знаковою для держави, так, це є правда. Нагадаю, напередодні у Вищому антикорупційному суді відбувалося засідання у справі про обрання запобіжного заходу меру Львова Андрію Садовому. Його підозрюють у зловживанні владою у справі будівництва індустріального парку в Рясне-Руській, що поблизу Львова. Як повідомила кореспондентка Суспільного з місця, прокурори зазначають, що своїми діями Андрій Садовий завдав збитків державі на суму 94 мільйони гривень. А вчора у місті відбувались громадські слухання щодо вартості проїзду в електротранспорті. Відбували слухання у Личаківській райадміністрації. За їхніми результатами відбулося голосування. Відтак присутні проголосували за зростання тарифу на проїзд. Рішення слухань вважається прийнятим, адже за нього проголосувала більша частина присутніх. Відтак вартість проїзду у міських трамваях та тролейбусах має зрости. Якщо пасажир купуватиме квиток у кіоску, він вартуватиме 6 гривень, якщо у кабіні водія – 7. За це рішення проголосувало більше 100 людей, проти 47, інформують у прес-службі мерії. Сім нових фільмів з аудіодескрипцією для незрячих створили у Львові. Аудіодескрипція – це голосовий коментар, який пояснює, що відбувається на екрані. Цього року до переліку доступних для незрячих додалися фільми «Мамай», «Припутні», «Сторожова застава», «Такі красиві люди», «Трубач» тощо. А також «Шляхетні волоцюги». Загалом уже понад 70 фільмів є з аудіодескрипцією. Личаківське кладовище. Іде поминальна хода. Бодя, Мірик і інші дужі хлопці несуть домовину. Бодя звертається до хлопця. Штефко! Що? Ти чого психуєш, де? Щоб ти ся встрав, як ти був малим. Ти мені скажи, а? Як ти умудрився надибити такий підробіток? Це уривок із фільму «Шляхетні волоцюги», адаптований для незрячих. Над аудіодескрипцією для стрічки працювали більше 5 місяців. Остаточний варіант оцінює актор Юрій Хвостенко. Один із головних героїв фільму. Перший страх, що цей якби додатковий текст, який описує події, які відбуваються, буде заважати. Насправді, за ті хвилини, що ми дивилися цей шматок, такого відчуття не виникло в мене. Тому, кажу, просто додали ще одну фарбу. Склалось таке враження, ніби так і мало бути. Мав бути голос Славка Нудика, і все відбуватися, як відбувається. Тобто дуже професійно це зроблено. Цьогоріч для незрячих адаптували 7 фільмів. Як відбувається цей процес, розповідає керівниця проєкту Оксана Потимко. Ми беремо вже готовий відзнятий фільм, але ми до цього відзнятого фільму пишемо, тобто ми його десятки разів переглядаємо, можливо, не просто десятки, навіть сотні. Пишемо до нього коментар, який називається аудіодескрипція. Потім той коментар ми десятки разів, відверто кажучи, переписуємо, поки не отримуємо ось той потрібний варіант, який буде лаконічним, змістовним і цілком зрозумілим для
людини, яка народилася повністю незрячою. Після цього цей текст начитує аудіодескриптор. Адаптовувати фільми для незрячих розпочали з 2013 року. Цього року ми підтримали проект на 92 з лишнім тисяч гривень, тобто майже 100 тисяч гривень. Окрім того, ми підтримуємо різні заходи організацій і проекти, які, тобто, насправді фінансова підтримка організацій незрячих є набагато більшою, але саме цей проект, він майже 100 тисяч гривень, і він дуже якісно зроблений. Кожного року вони роблять все більше і більше. За словами Ігоря Кобрина, у Львові є близько 1200 незрячих людей, які є на обліку. Для них фільм «Шляхетні волоцюги» презентувати планують у середині грудня. Олена Данило, Олег Греб. Новини на Суспільному, Львів. Вибачте, у мене... І це було останнє повідомлення цього випуску, а далі «Добрий ранок». Ми ж у цю студію повернемося із новим випуском новин уже менше, ніж за півгодини, тож дочекайтесь.